Будинок з діркою в даху та тренінг для журналістів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Заводському районі Миколаєва на вулиці Курортній 12А стоїть будинок з діркою в даху та зламаною димовентиляційною шахтою, яка під час руйнації проламала шифер. Олена Івашко живе в цьому будинку на 4-му поверсі. Каже, покрівля потребує ремонту вже кілька років. Зверталась до міської влади, комунальників та народного депутата. Я почала звертатися десь з 15-го року. Я почала звертатись десь з 15-го року. Ось як тоді, так і зараз йдеться лише про те, що немає грошей в бюджеті. Ми вас поставимо в чергу. Ось коли ця черга. Коли ця черга дістанеться до нашого будинку, нікому не відомо. Тут два під'їзди, 4 поверхи. Зараз будинок стоїть з відкритим дахом. Під час злив квартири на верхніх поверхах заливає. От смотрите, тече от з цієї сторони. Ось дивіться, тече ось з цього боку. Головна проблема, що тече не якимось потоком води, а вода ось ця вже потрапляє в перекриття, тобто вона між стінами. Тобто проблема ця не моя, не однієї людини, яка живе на 4-му поверсі. Цей дах вже давно потребував ремонту, кажуть місцеві жителі. Конструктивні елементи вентиляційних шахт також. Зазвичай їх зводять з цегли. Тут вони монолітні. Частина одного з них завалилася та зламала шифер, стропила. Утворилась дірка площею близько 1 м². Коли саме, люди не знають. Побачив пробоїну житель будинку, коли поліз на горище. До департаменту житлово-комунального господарства люди звернулись в кінці березня. Будинок на балансі житлово-комунального підприємства «Бриз». Ситуацію прокоментував заступник директора департаменту Олександр Рєпін. Зі сторони міста, звісно, ми не бросимо людей. З боку міста ми, звісно, не кинемо людей. Вже провели обстеження. Зараз вирішуємо, думаємо, як вирішити це в технічному плані. По-перше, треба зняти 1,5-тонний шматок бетону з даху. Треба, щоб був виліт крана. Ми займаємося цими технічними рішеннями, коли буде зрозуміло, як це робити. Протягом місяця-півтора ми це все закінчимо. Таких вентиляційних елементів на даху має бути 4. На зараз їх 3,5. ЖКП, на балансі якого ми знаходимося, відповів, що не треба ходити в департамент або у виконком. Ми самі вам поставимо. Ось для цього часу ставлять. Департамент житлово-комунального господарства має подати потребу. Її розгляне департамент фінансів. Після чого виконком міської ради має затвердити відповідний план ремонтних робіт та список об'єктів, де вони будуть виконуватись. Скільки саме це займе часу, Олександр Рєпін не уточнював. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві провели тренінг для журналістів на тему «Кібербезпека особиста та редакційна. Реальність загроз та практика захисту під час виборів». Про європейський досвід протидії впливу дезінформації під час виборчого періоду журналістам Миколаївської області розповіли фахівці з Естонії. Для нас важливо співпрацювати зі спеціалістами на півдні та сході України, ділитися досвідом і сприяти тому, щоб українці були більш стійкими до проросійської пропаганди в умовах гібридної війни. За дорученням Єврокомісії ми організовуємо тренінги для журналістів з усіх районів Миколаївської області. Експерти, які приїхали в Миколаїв, найкращі фахівці Естонії у сфері кіберзахисту. Вони діляться унікальними знаннями. Цю співпрацю ми будемо продовжувати і надалі. Щоб ефективно протидіяти кремлівській пропаганді, потрібно об'єднувати зусилля на міжнародному рівні, говорить співорганізаторка заходу Любов Цибульська. Естонці дуже добре розуміють Україну, розуміють, перед якими викликами ми стоїмо. Вони знають ще з часів Радянського Союзу, які методики використовував Союз, щоб тримати під контролем територію. Відповідно, вони приїжджають сюди не тільки тому, щоб допомогти нам, українцям, а й для того, щоб самим дізнатись, як ми справляємось з цими викликами. За словами учасниці тренінгу Юлії Ткач, здобуті практичні навички допоможуть захистити себе та редакцію від інформаційних атак.
Нам представлені результати дослідження щодо інформаційної так війни, щодо культурної війни, до методів кремлівської, скажімо, пропаганди, методів якогось нативного впливу на українські та європейські медіа, як до чого це може призвести. Тому я вважаю, для того, щоб бути готовим до протидії таким заходам, ми маємо це знати. Тетяна Бакоцька, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз передаю слово до студії «Нового дня». Мої колеги Ірина Федоровська та Тетяна Макушева продовжать свою роботу у прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного дня. Наступний випуск новин дивіться о 8:00.